Отож, шановні телеглядачі, основний інформаційний вечір області на ваших екранах. Ми продовжуємо свою роботу. І вже доєднався до нашої студії Олег Черненко, представник громадської організації «Центр.UA» у Хмельницькій області. Пане Олеже, я рада вас вітати нас у студії. Вітаю. І, власне, говоритимемо вже про політику місцеву. Тож, маєте можливість доєднуватися до нашої розмови. Нагадаю, телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки безкоштовні, як зі стаціонарних, так і з мобільних телефонів. Отож, пане Олеже, почнемо, власне, нашу розмову з того, наскільки діяльність політичних партій, так, тих чи інших політичних сил, відрізняється тут на місцях, якщо ми порівнюємо з Києвом. Тому що у Києві потужно працюють штаби, а от що, от, до прикладу, у невеликих таких містах, обласних центрах, як Хмельницький? Ну, направду, потрібно розрізняти різні вибори. Тобто, якщо це президентські вибори, то це один кандидат, одна лінія партії, так би мовити, і ця лінія партії йде там від Києва і до там найдрібніших там сіл. І всі чітко діють відносно інструкцій. Коли в нас ідуть вже не місцеві, а парламентські вибори, то тоді вже трохи більше додається місцевого якогось креативу, тому що колориту, тому що теж партії мають вже своїх кандидатів висувати. Кандидат, якщо він там, хоч трохи хоче щось зробити для свого округу, він має розуміти проблеми округу. Це якщо ми говоримо про мажоритарники. Так, що про мажоритарники. Він має прописати в себе в програмі, що саме він буде робити для округу. От, тому тут вже додається трохи більш місцевого, тут можуть варіюватися різні способи, засоби роботи. Ну, але теж є якась центральна лінія партії, яку дотримуються. Потрібно дотримуватися. Ну, якщо брати місцеві, то тут вже такий найбільше джазу, так би мовити, політичного, коли вже безпосередньо на місцях там придумують, як буде виборча кампанія, тобто там їм скидують, умовно кажучи, якийсь там брендбук, які мають бути кольори, які мають бути основні ключові гасла, яка там ідеологія партії, все, а решта ви вже творите на місцях. Ну, тобто, тому від кожних виборів відрізняється відповідно, як працює це на місцях. Ага, от наскільки вибори 2014 року, вони також були до парламенту дочасними, відрізняються від виборів тих, що мають, від тієї виборчої кампанії, котру маємо нині 2019 року, так само дочасні вибори? Ну, фактично, мало чим відрізняються, тому що правила гри ті самі. Ми працюємо ще за старим, вибори йдуть за старим законом, яким обралися в 2014-му, тобто це частина мажоритарники, частина списочники. Фактично робота не змінилась. Єдине, що через те, що строки у нас зжались, що вибори, всі думали, що вони можуть бути достроковими, але мало хто був готовий. Коли потрібно набрати там багато одразу кандидатів. Багато представників на дільниці. Так, представників на дільницях. Тобто це такий процес, до якого потрібно довго готуватися, а тут от швидкі вибори. Можливо, це чимось краще, тому що люди не втомляться від реклами. Тому що зараз на нас сипеться тонна інформації, і з тої інформації потрібно якось вибрати ту, яка безпосередньо допоможе зробити якийсь правильний вибір відповідно до своїх пріоритетів. От. Тому, з одного боку, для виборця, можливо, це і добре, що нас там не мучують цією рекламою. Для партії це ж навпаки важко, тому що потрібно в цьому потоці інформації якось виділитись. От, якимось, не знаю, чи діями, чи обіцянками, чи кольором, там, хто на що гаразд. От, тому для них це трохи складніше. Ну і плюс це кадрова проблема, що потрібно швидко, особливо для нових партій, які там досить недавно сформувалися і беруть участь у виборчому процесі, це ж кадри. Ну, там проблема не лише з кадрами, так, на ту чи іншу дільницю, але й, напевно, з кадрами у список та з кадрами абсолютно, на мажоритарку. Абсолютно, так. І проблема, як цих людей показати. Тобто, ми розуміємо, що в основному вибори виграє телевізор. Ну, умовно кажучи, тобто про кого говорить, хто відомий, той має більше шансів на виграш. Тому досить важко розкрутити новим партіям своїх кандидатів, тому що партія сама не розкручена. Ну, тому така ситуація. Ага. А якісь, можливо, нестандартні зустрічалися з якимось нестандартними елементами агітації? Ну, от я перечитував програми частини мажоритарників, які йдуть саме від партій. Скажу, що є мажоритарники, які дійсно щось вписали хоча б кілька слів про Хмельницький. А є мажоритарники, там кілька мажоритарників, які хоча йдуть, наприклад, по місту, але якщо забрати от номер округу, який пишеться в шапці його програми, і вставити там, не знаю, Чернівці, там якісь округи, Львів, там Краматорськ, Харків. Все підійде. Тобто покращити, підвищити, там більші надої і так далі. Ну, тобто всі слова, але тут
чому біда, що немає конкретики. Потім з цього кандидата не можна буде запитати, а що ти зробив. Тобто, от тут, якщо нас дивляться наші глядачі, то ви дивіться, ну, якщо, по-перше, подивіться програми. От вам подобається якийсь кандидат чи партія, подивіться їхню програму. От, чи це мажоритарник, чи це там, не знаю, самовисуванець, безрізниць. Подивіться програму, що вони обіцяють, от, що з цього вам підходить. І відповідно ви собі можете, ага, ну якщо це в принципі збігається з вашою позицією, з вашою точкою зору, ну то в принципі це буде логічний вибір, ви за нього несете відповідальність, тому що ну, владу нам не спускають десь з космосу, ми її самі вибираємо ось таким от чином. Так. От, тому потрібно подивитися, за кого ви голосуєте, подивитися, чи сходяться ваші позиції, от, чи ваше бачення, і таки відмітити для себе ключові точки. Що якщо ваш кандидат виграє, потім його запитати, чи потім йому нагадувати під час зустрічі, шановний, ви обіцяли, там, що ви пролобіюєте в парламенті там, якусь чи там, дорогу велику, ну, тобто це потрібне значне фінансування з бюджету, чи якийсь законопроект, який там покращить, якщо там, можливо, у вас якісь там є багато малих підприємців, і цей кандидат щось пропонує для малих підприємців. От. І за це вже можна з нього потім буде спитати. А коли от покращити, скажімо, продовжити. Скажімо так, такі загальні фрази. Це не можна вчепитися. Він скаже, ну, типу, я от вам зробив от майданчик біля вашого будинку, оце от моє покращення. Насправді це трохи лукавство. Тому досить обережно потрібно бути з такими кандидатами. Олеже, а от наскільки зараз використовуються технології чорного піару? Поки що не використовується, але, як от сказав мій колега буквально там півгодини назад, що ми прослідкували по Фейсбуку, що купа витрачалось під час президентської кампанії саме на чорний піар. Зараз поки що я не зустрічав, можливо, десь, ну, тому що, чесно кажучи, я поки не виїжджав за межі області, за межі міста, щоб спеціально послідкувати. Не чув в інтернеті поки що мало такого, але я думаю, чим ближче до виборів, тим більше його з'явиться, тому що кандидати будуть бачити якісь свої проміжні результати, вони вже будуть намагатися якось вплинути. Ну і в кінці це, знаєте, така буває там істерика в кандидатів, коли все, що можна і не можна вже, аби вже йде досягти результату. Так, тому потрібно бути дуже обережним і дивитися. От є сайт, офіційний сайт ЦВК, в принципі, на якому достатньо інформації, щоб здійснити свій вибір. Тобто там є кандидат, є його програма, є партія, від якої йде, чи він самовисуванець. Ви собі подивились, прочитали, вибрали. От, а оце все, що от зараз нас оточує, це вже, ну, як підсвітити себе краще. От. Ну, часом нема чого підсвічувати, то підсвічує щось не кандидата, а щось інше. От, тому так. Ага, от наскільки соціологія впливає на вибір українців, тому що от зараз дуже багато з'являється так різних там результатів опитувань, різних чи то соціологічних груп, чи то якихось соціологічних інститутів. От наскільки можуть маніпулювати цими цифрами, цими показниками? Я вам, по-перше, наведу приклад з однієї політологічної книги, приклад з Росії, ну не з України, а з Росії. Там, якщо брати вибори місцеві, там, до речі, йде дуже сильна конкуренція. Якщо не брати вибори взагалі, там все зрозуміло. Типу, да. А от якщо місцеві, то наводився приклад, я не пам'ятаю вже, яке населений пункт, кандидат програвав. І що зробив штаб кандидата? Вони зробили фейковий рейтинг, за яким він виграє, і паралельно якась компанія розігрувала автомобіль «Жигулі» тому, хто вгадає переможця. Ну, всі подивилися на цей рейтинг, всі хотіли виграти. Ну і відповідно таким чином кандидат, який направду не мав вигравати, виграв. Ну, це приклад з книжки, з конкретної. А хтось виграв автомобіль. Да, а хтось вигравав інші. От вам приклад. І насправді є такі формуюча соціологія, тобто, коли вам кажуть, що ось це ці партії зараз перемагають. Ну, моя порада просто дивитися, знаєте, загальну температуру по палаті. От по різних можна просто побачити тенденції, хто як, на якому рівні хоча б співвідношення. Тому що дійсно є формуючий, є навіть спосіб агітації, коли типу до вас підходять, питають, за кого ви проголосуєте. Кажуть, добрий день. Так, добрий день. За кого ви проголосуєте? За того. А ви знаєте, що той чи інший кандидат, тобто, ну, таким чином навіть агітація проводиться. Ну, методів такої прихованої, не зовсім коректної агітації є мільйон. От тому з цим потрібно бути дуже обережним і просто подумати головою. Тому що ну, нам з цим жити потім, скільки, чи 5 років жити нам з цим парламентом, і ну, кого виберемо, того виберемо. І тільки ми відповідаємо. Ну, це ж є хороша фраза, я не пам'ятаю, хто там з великих сказав, що народ має ту владу, яку він заслуговує. Ну, абсолютно. От, якщо народ хоче чуда, щоб там вони голосують за чудо, його не стається, потім народ розчаровується.
ну вибачте, чудес не буває, типу країни будуються довго. Нам тільки на хвилиночку скільки 28 буде. Ну, тобто, ми ще досить молода країна, щоб брати історичний період. У нас ще все попереду. І, до речі, от я досить часто в таких дискусіях, що все попереду і так далі, наводжу Францію. От зараз Франція, типу, рахується розвинутою країною. Але на хвилинку там було, якщо не помиляють, 9 революцій в свій час. Коли влада змінювалася просто фантастично, з фантастичною швидкістю, вони один одного вбивали. Так, ну це так, така історія. Але в кінці кінців всі зрозуміли, що так, ну неможливо далі жити. І дійшли якихось домовленостей, і тепер вони розвинута країна. Угу. Тобто ми теж маємо пройти якийсь шлях. Тут же від нас залежить, наскільки він буде важким. Зрозуміло. А от наскільки нині спекулюють на темі війни? Тому що одні говорять про те, що українці все ж таки втомилися від мілітаризації суспільства, інші кажуть, що їм таки продовжує це боліти ця тема Донбасу. Тут ми та анексованого Криму. Так, ми вже тут дивимося на ідеології самих партій, тобто як вони себе позиціонують. Є частина партій, які виступають там за мир. Є там частина партій, які взагалі кажуть за примирення з Росією і так далі, від відродження торгових зв'язків і все, все решта. Тобто потрібно це вирішити. Є частина партій, які хочуть все ж таки здобути перемогу в цій війні. Ну, але якщо аналізувати програми, то стосовно того, як партії планують виходити з цієї ситуації, по Донбасу, там, по Криму навіть, то всі виходять дипломатичним шляхом, просто шлях у когось різний. Хтось там за Будапештський меморандум буде згадувати, хоче формувати в нас, відмовитись від нормандського формату, перейти вже до Будапештського меморандуму, там, де ще буде Велика Британія, буде Сполучені Штати. Та. Хтось просто дипломатичний шлях, хтось вказує, що це буде виконання мінських домовленостей, абсолютно повністю виконає. Хтось виступає за введення миротворчих військ, як на територію Криму, так і на територію Донбасу. Тобто абсолютно різне. От саме тому потрібно читати партію, а щоб потім не дивуватись, що вона робить. Тому що ну, зазвичай вони хоч притримуються лінії, про яку вони кажуть, якщо вони навіть не виконують обіцянки, то принаймні вам зрозуміло, які сторони вони дивляться. Тобто, ну, це ж хоча б так можна зрозуміти. А якщо ми говоримо про питання мови та декомунізації? Тут теж потрібно подивитися, от про що говорить партія. Тому що ну, партії, вже навіть зараз ми бачимо, вони чітко визначились, хто за декомунізацію, хто проти, хто взагалі хоче відмінити, є така партія, яка хоче відмінити закон про люстрацію. Я не буду називати, але хто хоче поцікавитися. Чому? Питання, знову ж таки, чому? Можливо, тому що частина тих партійців, які підпадають під закон про люстрацію. Можливо. Хоче скасувати декомунізацію. Тобто це потрібно дивитися, потрібно розбиратись. Тому що от вибирати на смак, на колір, ну ми ж не на базарі. Угу. І це не фрукт на одне приготування, це на 5 років. Ну і власне на якому електоральному полі? Так, вони грають. А наскільки от дієвим є можливо на виборця, і чи це є передвиборчою технологією? Ми зараз не називаємо хто, не називаємо кого, але тим не менше, якщо представники певної політичної сили супроводжують представника іншої політичної сили, при цьому його якось пікетують. Це технологія, чи це якось, знаєте, так намагаються не те, що дезінформувати? Ну, це однозначно, це технологія. Тому що якщо зірки загоряються, значить це комусь потрібно. Ну, якщо це робиться, тобто є якийсь план, є група людей, які хочуть це навіщо зробити. Значить, це якась технологія, яка ну, хоче вплинути або на самого кандидата, вибити його з колії. Тобто, ну, психологічний стан в такому взагалі вибори це стрес. І тут ще створюється тиск, це або психологічний стан, або ну, просто показати позицію там не самому кандидату, а оточуючим, що от як люди до нього. Але це може слугувати таким от своєрідним піаром для тих, хто пікетує? Теж може бути, ну, у них є свої прихильники, тобто в наші ж люди є різні. Хтось там вірив в МММ, умовно кажучи, і досі повірить, якщо МММ зайде. Тобто люди є абсолютно різні, і для кожної людини є своя партія, своя точка зору. Тобто тут у нас вибір просто величезний. Величезний, колосальний. Так? Нам, напевно, можуть позаздрити так. Навіть. Олеже, от наскільки зараз є, знову ж таки, повертаємося до 2014-го, а тоді був дуже великий запит на саме от українство, на все українське. Абсолютно, мені здається, що, напевно, партії 90% так, пропагували той чи інший вид націоналізму. Хтось менш радикальний, хтось надзвичайно радикальний. Наскільки зараз це є актуальним для
тих партій, котрі зібралися до парламенту. А давайте ми згадаємо, про що ми тоді говорили. Ну, про що тоді говорило телебачення, про що ми говорили? Ми говорили про війну. В першу чергу ми говорили про війну. Про націоналізм, що нам потрібно відстоювати своє. Оце було на порядку денному. І, відповідно, політичні сили використовували це. Ну, і хто краще використав, той і прийшов більшістю в парламент. Зараз же, ну, ми бачимо, що градус цієї напруги з війною, пов'язаний з війною, він впав. Ну, от дещо пожвавилось через Пар'є, але насправді, ну, це дуже логічне рішення Пар'є, якщо бути відвертими, тому що, ну, не може країна вести, в неї збільшується товарообіг з країною-агресором, і ми будемо вимагати санкцій. Ну, це якось воно не грає трохи, погодьтесь. От. Тому, якщо вникнути в саме рішення, відкинути оці емоції, то це логічне рішення. Якщо середньостатистичний європеєць подивиться на основні пункти, як, ну, відносно України з Росії, то вони покращились. Ставлення українців до Росії покращилось. Тобто немає такої вже колосальної напруги. От. Через це таке голосування. Тобто тут все вирішує населення. І відповідно, якщо вже є запит на примирення, є партії, які йдуть на примирення, про яких ми навіть не могли подумати ще у 2014 році. Ну, яке примирення, тут почали люди гинути. А тут вже, ну, ми звикли, що у нас гинуть, ну, як би це страшно не звучало, ми звикли, що у нас час від часу гинуть люди. Ми вже звикли до новин, в яких на початку кажуть, скільки кого обстріляли, ну, це вже нормально. Угу. Тоді це було ненормально. Тоді це, ну, розбурхувало людей, розбурхло їхні емоції, і, відповідно, партії брали ці емоції, і, відповідно, ставили свою позицію. Ну, і зараз, а зараз, навпаки, притихло, тобто вже можна грати трохи в іншу гру. І інше населення до себе вже притягло. Тут хто більше набере балів, от так. Чи відрізняються настрої хмельничан від загальноукраїнських, скажімо? Можливо, є якийсь запит, що мешканці саме Хмельницької області, так, чого вони потребують більше, скажімо, ніж інші, ніж решта? Чи у нас все так, як у всіх? Ну, насправді, тут можна подивитись по президентських виборах, ну, тобто це такий був найбільший нещодавній зріз думки, ми не відрізняємося сильно від всієї України, тобто у нас такі самі потреби, от, і, напевно, що найгірше в тому, що українці, вони не думають, ну, ми насправді не імперська нація поки що, в цьому наша найбільша біда. Тобто ми не думаємо на 10 років, ми думаємо на завтра. От. Імперські нації думають на 10 років, і через те в них виходить. Ну, так в силу історичних обставин склалося, що ми були змушені завжди виживати, і це, ну, у нас психологія. Але нічого, це змінюється. Приклад наведу того, що психологія нації змінюється. Колись німців називали брудними непунктуальними свинями. Це було буквально 19 століття. Але прийшов Бісмарк до влади, вони почали змінювати трохи націю, і націю зараз німецька пунктуальність – це номер один. Тобто це все змінюється, але з часом. І, ну, Хмельниччина, Хмельницький не відрізняється, в принципі, від цієї України. Тобто, який є тренд по Україні, такий у нас. Може бути якийсь там регіональний аспект, але він на таких виборах, як правило, не виявляється. Це виявляється на місцевих виборах. Тут вже там є свої князьки. Ну, тут по мажоритарці можна частково побачити, хто тут, ну, де працює. Але це і у всіх областях, тобто будемо відвертими. Тут тренд однаковий. На місцевих виборах ще можна побачити, де що відрізняється. Ну, це побачимо вже згодом. І, напевно, от дуже актуальне те, що українці все ж таки чекають змін, сьогодні вибори, завтра зміни. Так, ну, це негайних, таких це нормально. Ну, от завтра буквально все стане на свої місця, ми завтра заживемо, всі будуть мати хорошу роботу, високу зарплату, але насправді, скажу по своїм знайомим, які шукають працівників, досить важко знайти кваліфікованих працівників. Тобто, ну, і зарплати не потрібно виїжджати в Польщу. Є у нас посади, на які там повари за 30 тисяч гривень зарплати. Я думаю, це достойна зарплата для повара, достойно. Для Хмельницького. Це в місті Хмельницькому є вакансія, наприклад. От. Тому, ну, люди хочуть жити, хочуть одразу, але одразу цього ніколи не буде, тому що ми, по-перше, маємо ще заморожений конфлікт, і ця країна єдина у своєму пориві, у нас же багато думок, а Росія хоче от просто нас завоювати, нас, щоб ми не були як країна. Отак. І вони чітко знають, що вони хочуть. Ми ж поки що так, ну, ніби усвідомили, але ще все одно вагаємося. Але вже ніби й передумали. А можливо, і не так, а можливо, не треба було сваритись. Ну, тобто, от в тому трохи біда, але, ну, сподіваюся, що ми навчимося. Так, це буде болісно, так, це буде якісь, яку ціну треба буде заплатити. Дай Боже, щоб це було без людських життів. Але, ну, ми маємо це пережити. Це, знову ж таки, Франція і 9 революцій. Вони пережили. Наскільки політтехнологи впливають на формування громадської думки вже після виборів? І, власне, чи користуються політики їхніми послугами, так, політтехнологічних фахівців після того, як вибори відбулися? Ну,
користуються, можливо, не так активно, тому що має бути якийсь імідж кандидата. Кандидат все одно з кимось там зустрічається, тобто він має тримати руку на пульсі. От технології підказують, дивіться, зараз тема актуальна оця, давайте будемо про це говорити, це якраз з вами буде корелюватись. Ну, тобто технологіями завжди користуються, можливо, у невиборчий період це не так активно, можливо, не всі користуються, але ну, це запит. Зараз країною, як теж казав попередній гість, керують політтехнологи насправді. Вони дивляться, що хоче населення, і те їм дають. Принаймні по телевізору. Принаймні по телевізору, так. Ну, насправді тут питання, чи нам потрібні, ну, я вважаю, що в політиці мають бути лідери. Тому що якщо слухати населення, це їм потрібно дати багато грошей, мало обов'язків і багато різних повноважень. Ну, це все. Тобто дайте нам ковбасу по 2,20, ну, можливо, я дуже там когось ображу, але насправді ну, так і є. Треба багато грошей, менше роботи, щоб все було добре. Ну, такого не буває. Це боляче бути успішними людьми. Поспілкуюсь з успішними людьми, це боляче, це важко, це люди працюють 24/7. От, тому країною поки що керують політтехнологи, які дають те, що хоче населення. От, власне, ми говорили з Андрієм. Наскільки, ще хочу почути вашу думку, от, наскільки є проблемою те, що українці все ж таки є політично неосвіченими? Угу. Що цікавляться політикою, так, до прикладу, там програмою тої чи тієї чи іншої партії, чи того чи іншого кандидата, так, ну будьмо відверті, одиниці. Одиниці, і у нас немає історичної пам'яті. От ми теж намагаємось дати нагадувати людям, хто де був, хто з ким був раніше, тому що має бути якась політична пам'ять, коли людина мала одну позицію, потім вона має іншу позицію, а завтра буде мати третю позицію. Або ту саму, першу. Так, або першу. Тобто це виходить, що для них партія – це таке таксі в Верховну Раду. Ну, яке приїде, таке тому і поїдемо. Ну, тобто потрібно дивитися, яких поглядів ця людина хоча б. Ну, окей, вона змінила партію, ну, добре, час від часу там може бути, але це теж не добре. Це вже ідеально. Mm-hmm. Але якщо людина хоча б притримується якихось одного напрямку, одного вектору, наприклад, вона дивиться на Захід, вона за Євросоюз, за європейські стандарти і так далі. А якщо вона завтра з'явиться в партії, яка дивиться на Схід, ну це як мінімум якийсь дисонанс внутрішній в людини, і вона не знає, чого вона хоче. Вона просто хоче зайти в Раду. Все-таки повинна бути політична гігієна. Політична гігієна і політична пам'ять. Це дуже важливо. Досвідченість. Наскільки от важливу роль грає у якості того чи іншого політика його досвідченість? Його як політична досвідченість, так і, можливо, досвідченість так у тій чи іншій сфері? Угу. Ну, досвідченість... Тому що є дуже великий запит зараз на молодих політиків, саме от на людей там 25-26 років. У мене тоді одразу питання тих, хто хоче молодих політиків. Це, по-перше, це частково це добре. Тому що ну, Верховна Рада має бути відображенням нашого суспільства. У нас з молоді скільки відсоток? Такий відсоток. Знаєш, приблизно має бути такий відсоток молодих. У нас середнього класу такий відсоток, ну, середнього віку такий відсоток. У нас пенсіонерів такий відсоток. Тобто Верховна Рада, ну, давайте візьмемо, навіщо вона? Це представлення нашого населення. І воно має бути збалансованим. Тому що нові люди – це теж добре. Ну, Рада має оновлюватись. На депутати має висіти цей такий дамоклів меч, що вони там не назавжди, це не пожиттєво. І їх зможуть замінити молоді. Але теж мають бути люди, які розуміють, як це працює, тому що є певна система влади, є те, що може влада зробити, що не може влада зробити. Тому що якщо буде робити все підряд, це буде якийсь колапс державної системи. От. Але питання в іншому, що в нас немає такої системної школи для політиків. Ми хочемо всі жити, як в Європі, але давайте нагадаємо, що в Європі політики вирощують. Там є молодіжні партійні організації, які там працюють дуже довго. Ці політики навчаються, оці бавляться в молодіжну політику. Є молодіжна європейська партія, в яку там входить дуже багато, навіть українські партії. Вони там вчаться, як працювати. Вони розуміють, як працює цей механізм взагалі. І доходять вже до того віку, коли ну, вони вже розуміють, як працює політична система. Вони знають, як, по-перше, домовлятися, бо політика – це передомовлятися. Як би ми не спаскудили це слово, але насправді політика – це завжди домовленості. Ну, поки що не знаю, чи багато людей в нас хоче диктатури. Ну, я, наприклад, не хочу диктатури. Тому, якщо це не диктатура, то це про домовлятися. І якраз ця молодь, вона вивчається до певного періоду, і потім вже стає політиком. Ну, згадаємо Ангелу Меркель, вона там ще ті молодіжки ХДС, ого-го, скільки була. Чому такий молодий президент Франції? Тому що ну, всі вважають, що його генієм, але він теж пройшов певний політичний шлях. Він не вчора там кимось був, а вже одразу став президентом. Тобто в нього є політичний досвід. Це важливо. Ну, важливо це розуміння, як це працює.
Тому що казати одне, а потім робити інше і потім чекати результатів. Ну, просто не хочу називати прізвища, але є такі певні кроки, які ну просто, ну, а чого ви чекали, вибачте, коли ви, ну, ви, умовно кажучи, ви прийдете до когось в гості, та, і з порогу нахамете хазяїну, а потім попросите його зварити борщ. Я не думаю, що це борщ буде дуже смачний, і чи взагалі вам його зварять. Ну, типу, якось так. От, потрібно розуміти, як це працює. Олеже, ну і власне у нас залишається 2 хвилини до завершення нашої розмови. І от ваші прогнози на майбутнє, на от тих от трохи більше, ніж 2 тижні. У якій системі координат житимуть українці? Я думаю, що кардинально навряд чи щось зміниться, хіба що щось станеться екстраординарно, цього ніколи не спрогнозуєш. Загалом от буде так, як зараз, така політична турбулентність, тому що в нас так дуже сильно всковернули політику, багато молоді заходить, багато молодих сил, молодих партій, і буде така турбулентність найближчим часом, але все одно, ну, я маю ж якось домовитися, інакше вони не будуть працювати, інакше вони їх змінять інші. А от чи немає ризику так для роботи українського парламенту, що все ж таки так багато недосвідчених людей зайдуть у владу? Ризик... Адже вони ж отримують і певні посади. Ризик є, і ну, не потрібно його виключати, і тут же саме населення має регулювати. От ми згадаємо буквально нещодавні акції. Не сподобалось їм 2 кандидати, вийшли на вулицю, сказало населення, що ні, нам не подобаються ці кандидати, як вони можуть бути, як вони не жили 5 років в країні. І ну, от влада вже зі скрипом, вона їх викинула з реєстрації. Тобто тут все залежить тільки від народу. Олеже, я вам дуже дякую за цікаву розмову. А шановні глядачі, я нагадаю, гостем 2-ї частини основного інформаційного вечора області був Олег Черненко, представник громадської організації «Центр UA» у Хмельницькій області. На цьому все. Ми побачимося наступного тижня. На все добре.